Попри всі ці жахливі події, українці знаходять час поглузувати навіть над окупантами. Ось, наприклад, колаборант Володимир Сальда, так званий голова окупаційної адміністрації Херсона, розповідає, що немає в Новій Каховці води, не відчувається підтоплення і проблем немає на тлі затопленої міської площі, яка видніється за його спиною. Новая Каховка и все города, которые находятся ниже по течению, это и Олешки, это и Голая Пристань, это и сам Херсон, и другие населенные пункты, живут. Люди спокойно двигаются по улицам. Он только что проезжал по улицам, люди спокойно работают, автозаправки. Та наскільки надолуго брешуть окупанти, просто вражає. Але завжди є можливість це якось простібати. Наприклад, те, як люди спокійно рухаються по вулиці і працюють автозаправки. Я сейчас проехал по городу Новая Каховка и, собственно говоря, по тем городам, которые находятся на левом берегу. Люди большей частью спокойны, работают. Вот в нескольких кварталах отсюда вообще не ощущается такое присутствие большой воды.